Хвиля рейдерських захоплень прокотилася містом у четвер 7 грудня. Із самого ранку зі стріляниною невідомі намагалися захопити ринок «Колос». А ближче до обіду інцидент стався у центрі міста. Захопити «Колос» невідомі спробували близько 7 ранку, коли на ринку ще не було торговців. Кілька десятків озброєних чоловіків увірвались у будівлі адміністрації ринку, виламавши вікно, застосувавши зброю та світлошумові гранати. За екстреним викликом на місце події приїхали 5 екіпажів патрульної поліції. Зловмисники забарикадувались у будівлі, тому полісмени вирішили брати її штурмом. Внимание, ми в залі! Працює патрульна поліція! Руки подняли, к стенке прижались. Быстро! Заходим! Руки подняли! Любое движение, открывая огонь на поражение! В итоге были задержаны все лица без пострадавших. При них были обнаружены предметы, похожие на оружие, а также был найден кулек при них с денежными средствами. За повідомленням інтернет-ЗМІ, було затримано 18 осіб, які є жителями різних областей України. Один із них намагався втекти із грошима. У затриманих виявили травматичну зброю, на яку вони мають дозволи. За словами адміністрації ринку, рейдери, ймовірно, діяли в інтересах колишнього власника. Усі перипетії з'ясовують правоохоронці. Інший інцидент стався уже ближче до обіду. Уже без стрілянини, але із плакатами. У цей же день намагалися захопити ресторан «Daily Together» на розі Соборної та Великої Морської. За повідомленням інтернет-ЗМІ, група невідомих увірвалась до закладу, а вхід обклеїла плакатами про обшук. Припускають, що це могла бути колишня власниця закладу Інна Кібзун із гуртом підтримки. Пізніше з'ясувалось, захоплення приміщення немає. У будівлі проводяться слідчі дії у рамках кримінального провадження, відкритого прокуратурою Донецької області. Про це на сторінці у соцмережах повідомила прес-секретар Миколаївської обласної прокуратури Валерія Власова. Робота закладу була припинена.